22 людини отруїлися у Дніпрі. Усе сталося на приватному підприємстві «Міропласт». Постраждалі в лікарні. Це працівники нічної зміни, які харчувалися в їдальній компанії. Під час перевірки з'ясувалося, готувало страви стороннє підприємство. У 5 хворих виявили сальмонеллу. Були відібрані і змиви з харчоблоків, проводилися інспектування на 2 харчоблоках, і там, де основна якби, знаходиться її потужність, і тут, де була роздача харчових продуктів. Має місце порушення санітарного законодавства, порушення закону щодо обігу харчових продуктів, порушувалася технологія харчування, але остаточне саме встановлення причин захворювання цих працівників, з підприємства, ми можемо сказати лише тоді, коли ми отримаємо повністю всю картину лабораторну. За останні кілька місяців це другий випадок отруєння людей. Перший стався на початку червня в ресторані «Конфеті». Звідти на лікарняний потрапили 6 відвідувачів. Сальмонеллу виявили у працівників закладу.